Вітаю! Це програма «День кандидата». Мене звати Андрій Ткачук. І сьогодні говоримо про те, що ж робили претенденти на президентську булаву. День був досить насиченим, тому і випуск обіцяє бути цікавим. Розпочинаємо. Однозначно, топ-темою сьогоднішнього дня стало розслідування журналістів проєкту «Наші гроші» про корупцію в «Укроборонпромі». Йдеться про те, що концерн протягом останніх кількох років купував запчастини у Росії, тим більше купував їх через контрабанду, а не напряму. І ще й ті запчастини були використовані. Більше того, купувалися в 2, а то й в 4 рази дорожче. Такі самі закупівлі відбувалися і щодо іншої військової техніки. Згідно розслідування журналістів, були в цій схемі задіяні як і керівництво «Укроборонпрому», так і наближені до них люди. Відповідно, наприклад, в цьому розслідуванні йдеться про сина першого заступника секретаря Ради національної безпеки України оборони Олега Гладковського, син Ігор Гладковський, який через свої фірми-прокладки і купував озброєння. Журналісти також припустили, що до цього був причетний і президент України, адже певні закупівлі йшлися через Ленінську кузню, яка тоді належала йому. Очевидно, що це буде головна тема нашого дня, і ми будемо кілька моментів розбирати впродовж цієї програми. Ну, першим, хто цю тему взяв на озброєння, це була Юлія Володимирівна Тимошенко. Вона заявила, що ініціює імпічмент Петра Порошенка. Наша фракція сьогодні виступила перед Верховною Радою з повідомленням про це та з ініціативою про початок процедури імпічменту президента України. Правда, у 8-й годині, вже сьогодні вечором, апарат Верховної Ради України повідомив, що бланки для збору підписів на створення відповідної комісії, яка розглядала би питання імпічменту Петра Порошенка, було анульовано. І посилалися в Верховній Раді на те, що згідно регламенту парламенту українського потрібно зібрати більше підписів, ніж конституційна більшість, тобто більше 300. Але до кінця не зрозуміло, саме чому сьогодні ввечері скасували збір підписів, адже за один день зібрати, в принципі, 300 підписів, напевно, це важко. Ну, проте будемо вже завтра розбирати, що стало з підписами і які будуть дії далі у ініціаторів, а також депутатів, які вирішили поставити там свій підпис. Адже багато хто доєднався до процедури збору підписів, наприклад, Олег Ляшко сьогодні традиційно вже палко виступив з трибуни Верховної Ради. Він говорив про те, що однозначно треба розслідувати цю справу, що потрібно розпочинати створення ТСК щодо оборудок в «Укроборонпромі» і причетності до цього Петра Порошенка. Також говорив ще і про тарифи вже звично і анонсував у четвер розгляд постанови щодо обґрунтованості підняття ціни на газ. А свободівець, єдиний кандидат від націоналістів Руслан Кошулинський, теж відреагував на розслідування програми «Наші гроші». Вимагаю негайно затримати державних зрадників. Правоохоронні органи повинні невідкладно порушити кримінальне провадження щодо організованого злочинного групування Свинарчука Гладковського, яке діяло під прикриттям президента України та в час війни розкрадало кошти, спрямовані на озброєння армії. Фігуранти справи мають бути затримані та ув'язнені за статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Застерігаю керівництво правоохоронних органів про персональну відповідальність у разі, якщо державні зрадники втечуть з України. Вимагаю від народних депутатів створити тимчасову слідчу комісію щодо імпічменту президента у зв'язку з фактами корупції найвищих посадових осіб держави. Закликаю всіх патріотів України мобілізуватись і затримати зрадників. А вже ж екс-міністр оборони України Анатолій Гриценко не міг уникнути тему грабунку армії. Сьогодні пан полковник був в Одесі і там сказав, що дуже багато інформації про те, що буде напад з боку Росії і знову розмови про воєнний стан. Таким чином, на думку Гриценка, Порошенко хоче відволікти увагу від корупційних оборудок в «Укроборонпромі». Подібні думки і висловила самовисуванка Інна Богословська, яка теж заявила, що заяви Порошенка щодо нападу Росії, на її думку, хіба що погіршують ситуацію з
керівниками концерну «Укроборонпром», а також першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського. Такі собі філософські роздуми щодо цих корупційних оборудок опублікував, перепрошую, сам і висуванець від партії «Самопоміч» Андрій Садовий. Він, по-перше, сказав, що в кожній би демократичній країні це була би процедура запущена імпічменту президента. Проте він і сказав, що, знаєте, за місяць до виборів нам не потрібен імпічмент, тому що не на часі, то лишився лише місяць. Знаєте, якось так сказати, і в кандидати сходив, і рибку з'їв. Я не знаю, як то більше пояснити. Також Андрій Іванович сьогодні ще був на борту корабля Військово-морських сил Сполучених Штатів «Дональд Кук». А лідер партії «Народний контроль» Дмитро Добродомов досить лаконічно висловився щодо склавшейся ситуації навколо «Укроборонпрому». На його думку, журналістське розслідування має стати предметом розслідування вже правоохоронців, як це відбувається в демократичному Заході. А Петро Порошенко, на думку Добродомова, має думати не про другий президентський термін, а про перший тюремний. Також Добродомов нагадав нам сьогодні ще про одну дату, адже сьогодні день Кримського опору російській окупації. 5 років тому, 26 лютого 2014 року, у Сімферополі відбувся багатотисячний мітинг кримських татар та проукраїнських активістів на підтримку територіальній цілісності України. Події 5-річної давності згадав і Сергій Тарута. Висуванець від партії «Основа» зазначив, що війною і військовим протистоянням Крим ми не повернемо. Потрібно розвивати економіку. Ігор Смішко теж згадує нині Крим. Він заявив про те, що втрата Криму пов'язана з тим, що на той час в Україні були непрофесіональні керівники, як і в галузі оборони, так і в управлінні. А лідер соціологічних рейтингів, комік Володимир Зеленський, записав сьогодні нове відео. І, як би то не було дивно, це не новий челендж чи нове якесь опитування. Він в цьому відео також висловився щодо резонансного розслідування наших грошей. І зараз я зрозумів, що таке армія, мова, віра. Розікрасти армію, штучно розділити людей мовою, тому і віри вам немає. Також нині Зеленський зустрічався із послом Франції в Україні Ізабель Дюмон. А екс-голова СБУ Валентин Наливайченко вирішив заглянути у майбутнє та поговорити вже про результати виборів, а точніше про ймовірну фальсифікацію цих результатів. На його думку, потрібно вже зараз забезпечити комісії, які будуть підраховувати голоси, чесними та справедливими людьми, які там працюватимуть не за гроші. А самовисуванець Віталій Скоцик сьогодні говорив про більш приземлені речі. Він просто запросив всіх нас на футбол. Але ж цих вихідних пройде Агрокап з футболу. Тому, напевно, якщо хтось хоче, зайдіть на сторінку до Віталія Скоцика і приєднуйтесь до цієї події. Тим часом блогер Володимир Петров провів віртуальну зустріч з виборцями. Адже він не може прийти на зустріч фізично, тому що знаходиться під домашнім арештом. Нагадаю, його звинувачують і підозрюють у організації секс-скандалу. Він тому сьогодні вдалося йому поспілкуватися з мешканцями Дніпра за допомогою сучасних технологій та гаджетів. Також говорили сьогодні кандидати і про законопроект про українську мову, який Верховна Рада планує почати розглядати цього четверга. Цьому питанню був присвячений виступ кандидата від опозиційного блоку Олександра Вілкула. Він вирішив прочитати вірш з трибуни Верховної Ради. Я пишу українською мовою. І на русском я теж пишу. Я пишаюся рідною мовою. Ну і русский я в серце ношу. Я в Союзі прожив 40 років, изучав в школі русский язик, взяв багато з російських уроків, не придав український язик. Ну, друзі, який кандидат, такі і вірші. Що ж, тим часом Євгеній Мураєв, напевно, важко переживає процес декомунізації, адже сьогодні він приїхав до міста Комсомольськ. Проте він, напевно, він не забув, ми ж розуміємо, для чого він нагадує, що це місто називалося Комсомольськ, адже він приїхав у Горішні Плавні, які були перейменовані у травні 2016 року. Тужив разом з людьми, таке слово, знаєте, буду вживати, про старі, напевно, добрі для нього часи, на зустрічі з містянами говорили про його програму. Що ж, друзі, давайте переходити до нашого фінального обговорення по
про скандал в «Укрбомпромі», але перед тим же ж треба пройтися по дню гаранта президента, гаранта, перепрошую, нашої держави, адже саме він опинився у нас в центрі уваги. І символічно, що вранці Петро Порошенко мав виступ на оперативно-стратегічному зборі керівного складу Збройних сил України. Там він розповідав про НАТО, там він розповідав про модернізовану армію, там він розповідав про військові успіхи. І це все відбувалося в контексті скандалу із закупівлями в «Укрбомпромі». Також він сьогодні встиг і до Одеси, там відвідав есмінець Дональд Кук. Не знаю, чи там він бачився з Андрієм Садовим, проте сьогодні вдалося йому і туди заскочити. Адже там він мав зустріч з спеціальним представником США в Україні Куртом Волкером. Пізніше провів Петро Порошенко зустріч з представниками провідних IT-компаній. І сьогодні ввечері він планував відвідати відкриття 5-го міжнародного форуму «Окупований Крим», який відбувається у мистецькому арсеналі, що в Києві. Проте також сьогодні з'явилася інформація, що туди мали завітати громадські активісти під вхід на форум. Активісти, які займаються справою Гандзюк. Хто замовив Катю Гандзюк, така громадська ініціатива. На їхню думку, вони опублікували інформацію, що їх інформували про те, що Порошенко не дає рух тимчасово слідчій комісії, яка розглядає напади на активістів. Не знаю, чи ці події пов'язані, прихід людей під форум і відмова Порошенка прийти на цю зустріч, проте він таки не прийшов. Що ж, а якщо щодо ситуації із «Укрбомпромом» і корупційними схемами, закупівлею військової техніки, запчастин у Росії через контрабанду, які проводили потім через компанії прокладки, очевидно, що президент відреагував, правда, через свого прес-секретаря. Сказав, треба проводити розслідування. Президент України підтримав відсторонення Олега Гладковського від виконання обов'язків першого заступника секретаря РНБО на час проведення розслідування. Що ж, нам цю ситуацію детально розібрав саме з питання, якогось державницького аналітик порталу «Слово і діло» Валентин Гладких. По-перше, мені хотілося б, щоб поприлюднена інформація мала не лише медійні та політичні наслідки, але й наслідки правові, себто, щоб було порушено відповідне розслідування, притягнути до відповідальності фігуранти цього скандалу, порушені кримінальні справи, встановлено і доведено склад злочину і покарано винуватців за всією суворістю закону. Якщо цього не станеться, я буду схильний думати, що ця схема функціонувала не без санкцій і не без прикриття з боку найвищого військово-політичного командування України. Що, власне кажучи, дозволить поставити запитання, наскільки відповідає дійсності вся ця псевдопатріотична риторика нинішнього президента і наскільки ця риторика відповідає цьому меркантильному бажанню самозбагачуватися в умовах війни. По-друге, ця ситуація з усією наочністю продемонструвала, що навіть в умовах збройного протистояння українська корумпована політична еліта прекрасно співпрацює з російською корумпованою політичною елітою і використовує цю ситуацію для взаємного самозбагачення, що так само, мабуть, мусить поставити кожного з нас запитання про те, який насправді характер має цей конфлікт на Донбасі. В цілому ситуацію Валентин проаналізував, а свою оцінку з точки зору впливу на вибори і впливу на електоральні вподобання українців нам надав політичний експерт Віктор Прошкін. Справа Гладковського-Свинарчука може підкласти справжню свиню під виборчу кампанію президента Порошенка. Особливо під його гасла про розбудову армії. Сама по собі корупція на такому вищому рівні, як РНБО, ставить під сумнів багато зусиль, пов'язаних з обороною та навіть введенням воєнного стану. Чому? Тому що якісь хлоп'ята можуть встановлювати порядок денний такого важливого державного органу і впливати на держзакупівлі. Звичайно, що головною технологією від президента буде намагання відмежуватися від колишнього партнера, який тривалий час виконував функцію такої котячої лапки і тягав з вогню, з оборонпрому каштани для нього. Але на перегрупування піде певний час і ініціативу він може втратити. Виграє той, хто вміло скористається ситуацією з розслідуванням. Але політичним опонентам не слід дуже сильно наполягати і педалювати це розслідування. Треба дати карт-бланш громадськості, журналістам і антикорупційним органам. Що ж, я дякую нашим експертам. Вони досить так детально розібрали ситуацію, насправді, за ці короткі хвилини аналізу. Я ж не буду зараз аналізувати, реагувати на це. Я відповім на цю ситуацію, яка
склалась навколо «Укроборонпрому», яка склалась навколо Порошенка, словами самого Порошенка. Давайте послухаємо. Нікому не дозволю красти в армії. І ті, хто буде красти в армії, руки повідрубаю. Оце позиція президента. Це так Петро Порошенко відреагував на затримання Національним антикорупційним бюро заступника міністра оборони України Ігоря Павловського, а також директора департаменту державних закупівель, цього ж таки Міністерства оборони Володимира Гулевича. І сказав це Петро Олексійович 12 жовтня 2017 року. А тут в цей момент я ще вам покажу одну крилату фразу гаранта. Вона була сказана Порошенком набагато раніше, 19 червня 2014 року, після голосування Верховною Радою за призначення Віталія Єреми головою Служби безпеки України. Це були, так сказати, напутні слова для Єреми. Що ж, чи посадив Порошенко за цей весь час трьох своїх друзів, чи відрубав він комусь руку, я вас прошу дати відповідь самим. І дати цю відповідь 31 березня. 2019 року, коли ви будете робити вибір і згадувати, хто що обіцяв і хто що зробив. Я вам дякую за те, що ви були сьогодні з нами. Сьогодні ви ще маєте можливість побачити ще одного кандидата в президенти. Це Віктор Кривенко. Він у гостях у Христини Бучковської у програмі «Хто 2019», яка без перерви на рекламу зараз буде в ефірі 4-го. До побачення.